Справа в тім, що у нас, на жаль, за рік після Майдану не змінилася абсолютно система. І та система, яка була побудована попередниками, так званими, так, вона залишилася фактично. І, звісно, що переставлянням крісел в великих кабінетах корупцію навряд чи подолаєш, оскільки немає для цього, вже не тільки це ми бачимо журналіста, а й бачать і міжнародні організації, в тому числі Світовий банк, який говорить про це відверто на міжнародній арені, що ми, не ми, але наша українська влада провела боротьбу з корупцією виключно із якихось, можливо, своїх міркувань. Чому відбувається так? Ну, тому що у нас не відбулося жодного системного зрушення, так? У нас нібито на словах все от класно, да, ми от боремося, ми там затримуємо чиновників на корупційних діяннях, але по факту за рік, от як сказала Женя в своєму матеріалі, жоден із цих людей не поніс заслуженого покарання. Так. І це є реально чіткий сигнал для них, мені нічого не буде. Ну, у чиновника повинен бути фактор стримування. Фактор стримування у високопосадовці тільки один – закон. Закон представляє Генеральна прокуратура. Наслідком порушення закону є вирок в суді. Якщо ця система не працювала 10 років тому і не працює сьогодні, то перепрошую, як чиновники виросли, ці чиновники сьогодні працюють, вони зросли там, в тій системі. І вони продовжують працювати по накатаному. Це тільки замкнене коло. Це замкнене коло. Його треба розривати, причому для цього потрібні дві речі. Да? От, як би це не цинічно звучало, нехай це не прозвучить як заклик до там, якихось силових дій, але якщо, знаєте, як кажуть народі, якщо на кожному стовпі не буде висіти по кожному чиновнику вниз головою, тоді вони, очевидно, задумаються. Або якщо закон, я всі норми розписані, да, не почне працювати, вкрав, сів в в'язницю.